Енергетика та харизма музиканта, який сьогодні завітав до нашої студії, створюють незабутній настрій, який неодмінно хочеться переживати знову і знову. Він відомий музичним відео, яке користується великою популярністю серед українських слухачів. Кожне нове відео – новий куточок світу, а кожна нова композиція – нова авторська робота музиканта. Сьогодні в програмі «Зірки у місті» відомий український скрипаль Святослав Кондратів. Добрий день, Святослав. Вітаю всіх. Як ваш настрій? Чудовий. Скажіть, будь ласка, ви в Кривому Розі вперше? Ні, ми були тут трошки менше року назад, в першому всеукраїнському турі. У нас був прем'єрний концерт. Вже публіка трошки нас знає. І тоді ми привозили концертну програму «Світочима скрипаля». От. І я обіцяв, що я через рік приїду з новою програмою. Але коли ми почали планувати другий тур, ми його планували на осінь, першу частину, а другу – на весну. І почали писати з Кривого Рогу, там, з Запоріжжя, з Дніпра, що не треба відкладати нам через рік, приїжджайте швидше. І отже, я вже буду швидше, вже от зовсім скоро будемо тут у вас, в Кривому Розі. Скажіть, які у вас враження від нашого міста? Чи вдалося десь побувати, погуляти нашими вуличками? На жаль, минулого разу не встигли, бо у нас кожен день концерт, кожен день переїзди. Але я маю таку надію, що ми от зараз перед другим туром, зокрема зараз, ми в промотурі містами, де ми будемо проводити концерти, що ми трошки познайомимося ближче. Хоча ми також проїжджаємо, я вже для себе якісь такі локації відмічаю, бо є така задумка зробити кліп з найкращих локацій по Україні. І я думаю, включити туди якісь гарні такі локації Кривого Рогу. Чим ви будете вражати криворізьких слухачів? Буду вражати новими композиціями, буду вражати новим інструментом. До речі, хочу вам показати, це скрипочка зі скла. Вона така унікальна, одна в Україні. Український майстер Олег Шевчук мені її презентував. Я її взяв в тур, написав для неї дві абсолютно нових композиції. Вона в нас така гарнюня. І вона навіть світиться, тут у нас багато світла на концерті, це буде елемент шоу такий, навіть коли на ній граєш, вона тут різними вогнями, як то кажуть, світиться. І звук в неї такий трошки космічний. Одним, ну, як то кажуть, краще один раз почути, приходьте на концерт, там точно почуєте. Розкажіть, будь ласка, як же все починалось? Коли мені було 6 років, до нас в клас, де я вчився в загальній школі, як всі дітки, зайшов вчитель і спитав, хто хоче грати на скрипці. Я підняв руку. Я не знав, що таке грати на скрипці. Просто мене спитали, хто хоче, а на питання, хто хоче, я завжди піднімав руку. Там, хто хоче грати в футбол? Я. Хто хоче піти гуляти? Там, я. Хто хоче? Я. Ну, я підняв руку, мене записали в клас, а потім я тільки дізнався, що це все таке. Мамі прийшлось купувати скрипку, футляр, там, платити за навчання, ну, купа всякого такого нового. Але от такий це був свідомий, несвідомий, там, зірочки на небі склалися, не склалися. І це стало моїм хобі, професією, моїм натхненням на все життя. А як батьки поставились до вашого вибору? Ну, це такий ніби несвідомий вибір, тому саме головне, я завжди кажу, що коли дитина займається музикою, головне її бажання. І тут батьки побачили, що є бажання. Тобто я ще ніби і не знаю, що це таке, але бажання є. І тому вони мене підтримали, за що я їм вдячний, звичайно. Тому що скрипка – такий складний інструмент, що якщо у дитини немає бажання, дуже складно заставляти рухатись. Деколи це буває так, заставляють, і дитина потім кидає, і навпаки, не любить цю музику. Так? О, так що в мене склалося все, слава Богу, добре. А ви колись, ну, ще в дитинстві мріяли про якусь іншу професію? Ну, в дитинстві взагалі не думаю, що скрипка – це буде твоєю професією. Тобто в дитинстві тебе там, куди мені тільки там, які гуртки я тільки не відвідував. Там, і якось моделювання, і шахмат, і спортивні всякі секції. Тобто загружали по повні, я співав ще в дитячому хорі. Там. Одним словом, всього було багато, і думати, що це буде твоєю професією в дитинстві, ну, ніяк не думалось. От, потім, коли вже так деколи бували такі думки, а що, якби не скрипка? От що робити там, ну, колись там? Але, в принципі, в мене так все склалося нерозривно, що там академічна освіта, спеціальна музична школа, музична академія, потім робота по фаху, все, і потім свій сольний проєкт, в мене воно так все. Ну, було багато, звичайно, це так зі сторони в 5 секунд не розкажеш, але все склалося. А розкажіть, будь ласка, про навчання. От ви казали, академія. Угу. Що саме вам більше запам'яталося за роки навчання музики, так би мовити? Можливо, були якісь предмети, які ви не дуже полюбляли?
Знаєте, в навчанні пам'ятається все, крім навчання. Тобто запам'ятались однокурсники, там, однокласники. До речі, у нас такий дружній клас. Ми влаштовуємо там, ну, зустріч однокласників кожні 5 років. Да? Тобто ми, нас розкидало по всьому світу. Там, мої однокласники живуть в Відні, в Брюсселі, в Америці, однокласниці ще в Іспанії. І от коли вони всі з'їжджаються, уявляєте, в Німеччині дуже багато. Ну, музична спеціальність, всі музиканти, і так розкидало по світу. І коли всі збираються, це щось неймовірне. Та? Тобто в мене емоції такі з цього всього от спілкування. Та? Тобто такі самі світлі, я напевно думаю, як в кожного, хто з дитинства самі світлі емоції. Ну а вже там навчання, предмети, ну як треба було здати, якось треба було здати, всі здавали. Тобто, ну, таке. Розкажіть про своїх викладачів. Це Колбін Дмитро Петрович, викладач, професор Львівської музичної академії. Я народився в Львові, потім переїхав вже до Києва. Це, напевно, такий мій основний педагог, і мені, я вже був, ну, дорослий, можна сказати, так, от, музична академія, який мені от привив не стільки, бо я вже, в принципі, вмів, всі, хто поступає в академію, вже вміють грати 11 років до того в спеціальній музичній школі, але він привив такі якісь необхідні філософські музичні цінності. Так? Тобто не так, як тобі грати, ти вже і сам можеш все вивчити, любі концерти, там, Паганіні, там, Сарасати. От, а він привив такі от якісь глобальні речі. Між іншим, я його колись запитав, він мені такий поштовх теж дав, тому що стиль, в якому я працюю, так забіжу наперед, називається поп-вайлен, популярна скрипка, не академічна. Та? Я колись його спитав, ми з ним прогулювалися дуже часто після занять. Я кажу: Дмитро Петрович, а от ви знаєте Ванесу Мей? Він каже: ну, знаю, звичайно. От, я кажу: як ви відноситесь до її творчості? От, ну, він професор, це академічний, все. Мені було цікаво, він думає, зараз каже: та це повна єрунда, хіба можна так на скрипці, треба грати Моцарта, треба грати Вівальд. А він сказав таку геніальну фразу. Він каже: якщо їй своєю творчістю вдається залучати до шанувальників скрипки якомога більше людей, то вона молодець. От. Тобто вона пропагує скрипку серед тих людей, які ніколи би не прийшли там, в філармонію, в театр, слухати якусь академічну там, симфонію чи щось. От. І ці слова мені потім по життю дуже багато мене, як то кажуть, надихали на творчість. Скажіть, а ви є чиїмось наставником, вчителем, учите когось? Ні, ще ні. Я думаю, ну, в мене була практика, скажімо так, вчити дітей. Я навіть там один рік, по-моєму, був викладачем музичної школи, ну, коли мені було зовсім, ну, після, як то кажуть, перша практика. І не можу сказати, що це не моє, тому що в мене були непогані там маленькі учні, там якісь результати, все. Але це треба мати певну філософію і певний вік, напевно. Так? Тобто, я думаю, що я ще трошки пограю, поконцертую, бо сумістити це дуже важко. І викладання, гастролі, записи кліпів, там, в студії, студійну роботу. І може десь вже більш зрілому віці, ну, звичайно, хочеться передати досвід. Тим більше, що він унікальний. У нас, ну, взагалі мало в світі музикантів, скрипалів, які працюють в жанрі поп-вайлен. В Україні так, ну, взагалі так. Скільки ви часу проводите за скрипкою? Ну, все життя, як знаєте, анекдот такий. Спитали Пікассо, ну, він в ресторані обідав, і його впізнала одна фанатка, підбігла: маестро, ну, будь ласка, ну, хоч на чомусь там, ну, на серветці, намалюйте мій портрет, ну, там, ну от як-небудь, олівцем, от олівець, ну, хоч, ну, одну хвилинку. Він ж такий трошки, звичайно, втомлений від уваги, він каже: ну, добре. Так, за хвилину там накалякав, да, $1000. Тоді були там, ну, сумасшедші гроші. Він каже: я, каже, за одну хвилину $1000? Він каже: ні, за 20 років і одну хвилину. Так можна сказати про мене, я скрипкою займаюся 6 років, реально порахувати, скільки на це йде часу, дуже багато. Знаєте, я завжди порівнюю скрипку як гімнастику або балет. Ти кожен день маєш бути в формі. Тим більше, якщо тури, концерти, ти можеш не пограти там тиждень і все. В тебе все вивалюється, нічого не складається, треба знову вводити себе в форму. Тобто це таке, ну, непросте це заняття. В мене, я навіть порівнюю з фортепіано, я теж граю на фортепіано, то до фортепіано я можу підійти, ну, так, в будь-якому стані, там, виспався, не виспався, вночі, от, стати і заграти. Ну, така специфіка інструменту. Зі скрипкою таке не проходить. Ти маєш розігруватись, маєш кожного дня впражнення, ну, таке. А як ви ставитесь до свого інструменту? Я його люблю. У мене є основний, це така, ну, класична скрипка, дерев'яна, так? Вона досить старовинна, їй 138, завжди рахую, скільки. Вона 1880 року, її майстер зробив.
хто в нас, 138 років має. До мене грало дуже багато людей, я граю. От, це мій основний інструмент, я довго її шукав, обирав, тому що кожен вибирає свій інструмент. От, і, в принципі, в турі це мій основний інструмент. А скляна скрипка, я ж кажу, це такий експіріенс, досвід, мені завжди цікаво щось нове пробувати. От, і я написав, я ж кажу, пару композицій, і я вставляю. Ну, такий елемент, ну, шоу, не шоу, це цікаво людям, так? Гасне світло. Ну, не буду все розкривати, приходьте на концерт. Ви є автором своїх композицій. А що ж вас надихає? Все. Життя надихає, подорожі надихає, спілкування з новими людьми надихає. Я завжди кажу, в мене програма, питають, яка в тебе, яка концертна програма? Та що? Я кажу, ну як в житті. Все. Всі емоції. Тобто, та, і сумні, веселі композиції, якісь драйвові, такі філософські. Тобто, бо мене надихає саме життя. Ми можемо приїхати в якусь країну, я побачу якусь локацію, зніму там якийсь там ліричний, там, як було там в Венеції. Я написав композицію таку ліричну, ліричну. Як там не написати ліричну, якщо це місто таке, яке вже не міняється тисячу років, там канали, правда, там зараз трошки його підтопило, ну це таке, пройде. Або, наприклад, там приїжджаєш в пустелю, там Сахару, та, там зовсім інші відчуття. Там ті бербери ходять з пов'язками, чужі тобі зовсім люди, ти відчуваєш щось. Восток – діло тонке. Пишеш інакшу композицію. Або просто без країн, спілкування з людьми, або просто емоційно, так деколи, ну, я ж така сама жива людина, в мене там спектр емоцій, ну, щось не виходить. Ну, щось такий легенький депресняк, та, і треба якось цього виводити, все, і пишеш композицію філософську. Потім на концерті розкажу, що життя є життя, треба йти далі, там, тобто, і така композиція якась драйвова, такий поп-рок. Яку наступну подорож ви плануєте? А не скажу. Секрет. Секрет. Ви дуже багато часу проводите за своєю кар'єрою, так би мовити. Чи вистачає вам часу на особисте життя? Любий артист скаже, що не вистачає, це буде правда. Це буде правда. Єдине, що в нас просто от, ну, в силу специфіки спеціальності, все дуже так скомпресовано. Знаєте, коли в мене випадає вільний день або, ну, вільний час. Ну, я як жадний, та я його максимально туди щось, ну, впихую. Якщо ми там знімаємо за кордоном відео, і в нас там півдня вільного, це треба за півдня зробити те, що туристи там за тиждень роблять. Та, об'їхати, обдивитися все. Якщо це вдома, з друзями, сім'єю, то це теж треба зробити стільки на день, щоб всі навколо тебе так уморіло. Чому ви присвячуєте свої твори? Чому або кому? Ну, таких спеціальних присвят немає, не знаю, може ще будуть. От. Ну, от, хоча є там, ну, в мене в душі вони ніби от можуть бути. Я так, ну, я взагалі так не люблю публічно так емоційно дуже щось розкривати там, ну, особисте, так? Тобто я там деякі композиції є, які от я коли писав, я там уявляв, ну, маму свою, так? Тобто її. Але в композиції, я ж кажу, вони присвячені, ну, всьому, всьому, що мене оточує. Скажіть, яку музику ви слухаєте? От точно, що саме різно. Точно, що саме різно, тому що я люблю класику, бо без класики я собі важко уявляю взагалі музичне середовище в світі. От, а в мене свої улюблені композитори, там, допустим, Гендель, та, там, от, дуже люблю оперних, там, Пучіні люблю з оперних, один мій найулюбленіший композитор. От, потім я люблю Стінга дуже сильно, та. Мені подобається Адель. Тобто такі мелодійні мелодисти. От, в мене такий широкий спектр. Я люблю, ну, такий, не то що класичний, може олдскульний трошки, але джаз. От такий не авангардний, але такий от трошки, може, ретро. Так. Тобто багато вподобань. Я взагалі, в мене такі, коли задумувався, яку музику я люблю, от, якщо її так об'єднати. Та, я люблю музику, яка викликає якісь емоції. Та, яка не просто там фончиком, лаунжем собі там щось звучить, а ти своєю справою займаєшся. Це само собою, це такий релакс, така музика теж може бути. Але якщо вже слухати музику, там, іти на концерт, та, якщо йти на концерт, ти йдеш за емоціями, ти маєш артиста побачити, який емоційно тобі щось дає, щоб ти вийшов після концерту, так, вау, і тебе так два тижні носить, і ти так в переоцінка там. Ми дуже часто на сторінку Facebook офіційно пишуть люди, що от була у вас на концерті,
чи був на концерті, і потім якесь наступає переоцінка цінностей. Да? Тобто люди якось собі надихаються щось. Це класно, що музика взагалі сильна штука. Що ви хочете побажати тим музикантам, які тільки починають свою творчу діяльність і лише на перших сходинках своєї кар'єри? Як сказав один мудрий чоловік, коли його спитали, ну що треба, щоб гарно грати на скрипці? От що треба? Він каже, грати. Так я їм побажаю. Для того, щоб чогось досягнути, треба просто йти вперед. Дорога все покаже. Дорога покаже і люди розкажуть, треба бути просто відкритим. Відкритим до критики, відкритим до зауважень, але в той же час чітко розуміти, що тобі це подобається, що, ну, що воно твоє. Бо якщо дуже часто артисти, особливо зараз такий шоу-бізнес, він такий специфічний, коли штучно роблять якихось там зірок туди-сюди, ну просто от хоче бути там дівчина-хлопець популярним. Там і швиденько є продюсери, які зробили проект на один рік, і потім і на наступний рік цей проект вже нікому не цікавий, тому що ну раз зробили, другий раз робити вже так не виходить, а не відкривається цей артист, тобто він ще не готовий, він ще як зелене яблуко, його зірвали, щось там підмарафетили, а це все дозріває, як в природі, потрібен час. А в чому ваш секрет успіху? Ну, я не думаю, що в мене ще такий аж успіх, я тільки, як то кажуть, в процесі. Моя праця дуже, ну, дуже постійна і наполеглива, та, це без цього ні. Можливо, дякуючи там Господу Богу, там, дякуючи рідним, які побачили, розвинули якусь там іскорка таланту була, та, що якраз направили. От, моїй команді, яка працює теж неймовірно багато, вірячи в мене, за що я дякую. От, і моїй публіці, шанувальникам, які так само підтримують мене, це надзвичайно важливо. Після концертів підходять, ми спілкуємось. Тобто я бачу, що є фідбек, що це все не даремно. Людям головне подобається музика, яку я створюю. От. І це все допомагає рухатись. Які плани на майбутнє? От зараз тур. Друга частина туру, попереду 13 міст. В Кривому Розі ми будемо 26 листопада. Друзі, ми всіх чекаємо. Театр Шевченка. Приходьте, буде душевно і драйвово. От. Потім ми маємо, от то, що я не сказав, плани на зйомку кліпів. Буквально зразу після туру, перед Новим роком, маємо вилітати. Потім ми маємо ще запрошення деяких телеканалів, всякі такі передачі цікаві робити, творчі, мистецькі проекти. От. І ще мені треба, шанувальники чекають від цієї скляної красуні, щоб я невеличкий єпчик зробив, вже дві композиції написано, ще треба дві написати, ну такі якісь сучасні, можливо, теж якісь відео. Ну, планів дуже багато, дай Бог, щоб здоров'ячко, щоб все вийшло і буде все гуд. Я гадаю, на цій мажорній ноті ми можемо завершити наше спілкування. Добре. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо Дякую. Вам натхнення, творчих злетів. Так, і зустрінемось на концерті. Так, зустрінемось на концерті. Дякую. Дякую.